Допомогти пережити коронавірусні обмеження ужгородцям, які знаходяться в групі ризику, а також малозабезпеченим, людям з інвалідністю, людям похилого віку та багатодітним родинам, вирішили в обласному центрі «Небайдужі містяни». У Фейсбуці створили групу «Взаємодопомога Ужгород». Відразу відгукнулася велика кількість волонтерів, це понад 50, і зараз наша спільнота нараховує понад 2000 активних учасників. Хтось допомагає фінансово, хтось транспортним забезпеченням, хтось продуктами харчування. Кожен в силу своїх можливостей. Медичні представники надавали медичні засоби захисту для потребуючих. Їх ми також ставимо в пакунки і роздаємо. Це медична маска, рукавиці і антисептичні засоби. Протягом тижня волонтери формують списки, накопичують та сортують продукти, які потім доставляють потребуючим. Для зручності місто поділено на кілька районів, за якими закріплені свої координатори. В мої обов'язки входить координувати роботу волонтерів в новому районі, так умовно. І сьогодні ми пакуємо подарунки тим людям, які це потребують. У нас є списки, і згідно тих списків ми розвозимо людям допомогу. Моя роль – це відповідати за той напрямок, який по мірі потрібності виникає. Тобто це в першу чергу логістика і доставка, другу – це, звичайно, збір і допомога, і відбір тих продуктів і тих матеріалів, які нам дають для розповсюдження. Добра ініціатива об'єднала навколо себе представників найрізноманітніших професій та інтересів, проте з єдиною метою – підтримати людей у скруті. Треба цим займатися, люди деякі собі не можуть це дозволити, а у нас є можливість, і ми це діло робимо, це корисна справа. Інформації зараз багато, головне бажання, а знайшли друзі, які також приєднались до цієї акції, рекомендували приєднатись, тому й приєднався. У нас зараз, відколи почався карантин, то ми весь час щось робимо. Типу, такого дня немає, щоб це не робилось. Ну, аналогічного типу акції. Протягом останнього виїзду продукти доставили в оселі понад 45 родин. Люди кажуть, що для них ця допомога дуже важлива. Я маю дуже маленьку пенсію, так як я вийшла в 90-му році, мені 84. В 90-му році на пенсію. Це там дуже мала. Крім того, на сьогоднішній день у мене син без пенсії. Так що це допомога. Саме головне, що я вас бачу, ви розумієте, я вас бачу, щоб ви хочете допомогти старим. Оце мене гріє, бо я дідомовська. Карантинні заходи триватимуть до 24 квітня, однак навіть після цього група не припинить свою діяльність. Я думаю, що ми будемо потроху переформатовуватися в ініціативу «Взаємодопомога» вже в режимі «Опісля карантину» для тих, хто буде потребувати виходити із кризи. І це не обов'язково будуть малозабезпечені категорії громадян. Перелаштовувати свою роботу і в умовах зміненого соціально-економічного стану і в державі загалом, і в світі, не виключення, будуть потребувати таку допомогу і представники малого-середнього бізнесу, і набагато ширше коло осіб.